За лічені кроки від вікна квартири Надії Товтин на першому поверсі – стіна новобудови. Який у нас вигляд з вікна, ну глянути, то прямо, як кажуть, у тюрмі замурували нас, ніякого виду нема, то все, темнота. Тим більше дитина мала в хаті, теж нічого не бачить. Від будівлі, яку почали зводити ще у грудні, постраждали не лише мешканці п'ятиповерхівки, а й підприємці, офіси яких розташовані на першому поверсі. Це закрили вітрину, от це все видно стіною відвісною, у мене тут же з'їхали люди з оренди. Я хотіла би сказати о том, що я здала в експлуатацію це здання, проплачую оренду землі, проплачую всі комунальні розходи. Мешканці п'ятиповерхівки зібрали 500 підписів проти зведення споруди на прибудинковій території. Листа передали чиновникам. У мерії визнали, давали дозвіл лише на встановлення кількох кіосків. Міською радою було надано тут 3 місця під кіоски. Тут зараз ведеться капітальне будівництво, тобто залито фундамент і капітальні стіни встановлені, і це не є мафами. І набагато більша площа забудовується, 100 метрів квадратних, ніж то, що надано. Від вікон будівлі і від вітрин магазинів має бути до будівель інших. Протипожежний розрив, його там нема. Побутовий розрив, його там теж нема. Будівництво стаціонарних споруд там просто неможливо. Коментувати ситуацію замовники зведення торговельного павільйону відмовляються. Місцеві чиновники створили комісію, яка має з'ясувати правомірність дій забудовників. Світлана Максимова, Микола Скунць, Ужгород, 5 канал.